Звукорежисер Павло Ігнатченко, школярка Аліса Міхеєва, художник Ігор Шевченко, священник отець Георгій. Жителі Охтирка, які стали учасниками проєкту «Міста та їх герої», у який увійшли документальний фільм та фотовиставка. Автори мали на меті зафіксувати історії вчинків звичайних людей з 6 українських населених пунктів, які отримали звання «Міста героя». На презентації в Охтирці побувала й наша знімальна група. Дмитро Волощенко. Мене звати Ігнатченко Павло. Я Ракітін Артем Сергійович. Звати мене Береговий Олександр Анатолійович. Я Гена Попенко. Мене звуть Олена Озерова. Їх шестеро. Вони різні за віком та життєвим досвідом. А ще кожен з них вказує на різні міста на мапі України, коли говорить про свій дім. Однак між ними є дещо спільно надважливе. Це небайдужість до тих, хто поряд, та до своєї країни. Їхні відважні історії зафіксували у проєкті «Міста та їхні герої». Фільм «Альманах» знімали у Харкові, Миколаєві, Чернігові, Охтирці, Баштанці та Іванкові. Історії дуже різні, і в кожного взагалі своя специфіка. Якесь місто було в окупації, якесь не було. В когось було дуже небезпечне небо, як в Охтирці. Одним із героїв фільму став житель Охтирки Павло Ігнатченко, звукорежисер, активіст вуличних культур, який після початку повномасштабної війни перетворив свою студію на пошивочний цех з виробництва військових аптечок. Портрети інших охтирців можна побачити на фотовиставці. Автори проєкту кажуть, що за час експедиції містами України зібрали дуже багато історій, які світ має чути та бачити. Ми показуємо її в кожному місті, куди привозимо наші документальні фільми. Вона триває протягом тижня перед показами. Це світлини, які зроблені власне в містах, про які ми знімали, і де ми знімали фільми. Це світлини міст і фото постраждалих об'єктів. І також це фотопортрети мешканців цього міста, кожен із яких має свою героїчну історію. У документалці та в інтерв'ю до виставки кожен учасник говорить не тільки про себе, а про свою громаду, представником якої він є. Ініціатор проєкту Денис Блощицький зазначає, історії мають декілька об'єднавчих факторів. Документальну стрічку та фотовиставку «Міста та їхні герої» невдовзі планують продемонструвати у Львові та Києві. Згодом проєкт поїде у Париж та Берлін. Thank you.